час, щоб навчитися, щоб швидкість була в рухах. Людина з першого дня прийде, вона не зразу зможе. А коли час приходить, людина привикає, привчається, і вона швидше робить. Синдром Дауна. От це лишня одна хромосома в 21-й парі, яка спричинює всі проблеми, які, скажімо так, є в таких діток. Не спіши, не спіши. Зазвичай діти сидять вдома. Певно, що якщо ми нічого не придумаємо для своєї дитини, для інших діток, таких же, як він в нас в місті, то певно і його така доля – сидіти вдома, тому що немає такої системи, де би люди дорослі з різними вадами, з різними особливостями могли би працювати, особливо з таким діагнозом, як Андрій, синдром Дауна. Це якби вже хрест на майбутній кар'єрі. Ти повністю закінчиш школу, куди ти підеш? У цільці, на будівельника. Строїти хату, строїти такі меблі, такі, зробити такі лопату і будівельника із хай строїти будівнички і там робити такі купилики складати, копійки такі я складаю, найбагато зробити. Досить дорослий, намагається завести багато друзів, любить спілкування з іншими людьми. Вільного часу, як такого, нема. Зранку в школу, 5-й годині приїжджає. Зараз трохи часу більше, мама на роботі, тата на роботі, то він, ну, більшість це зараз телевізор, скажімо так. Телевізор, планшет, зараз інтернетом зацікавився, що там можна скачати. Він доволі самостійний, росте, багато своїх якихось думок появляється. Дуже цікаво попробувати, як справиться дитина з тою роботою, яку йому запропонують. Попробувати побачити, чи це його, як він може себе поводити вже в колективі, там, де на робочому місці. Спостерігаючи за Андрієм Мельником, ми були всі дуже-дуже здивовані, тому що ми не очікували такого ентузіазму, такої наполегливості і такої старості. Протягом 5 хвилин йому показали, як саме і що потрібно робити, і він, не боячись, так, хоча це для нього абсолютно нове, він почав працювати. І працюючи близько 2 годин, він не зробив жодного браку. І тому я хочу сказати, що напевно, компанія також буде придивлятися до таких людей, адже ми розширяємо своє виробництво і нам будуть потрібні працівники. Я біля нього побуду. У нього бажання було, він став, от, він не дивиться, він став, собі працює, помогу. То йому показали, він задоволений це робив. Ми робили кабіни до лобстерів, оці до таких тракторів, екскаваторів. Зразу в нього трошечки не вийшло, от він так то старався силою це все зробити, але пояснивши для нього, як воно легенько робиться, дуже активно і допомагав дуже швидко. Потім в нього навіть вийшло непогано. От. Не зайшов, не заходить легенько, не заходить легенько, а вишка просто руку нажимаєш. На даний момент це є проблемою для нашої фірми, щоб приймати людей з фізичними вадами.
Тому що навіть з державної точки зору, по кодексу законів про працю, люди з першою групою та другою групою інвалідності, в них є обмеження по працевлаштуванню. Тобто люди з першою групою інвалідності взагалі в них, вони не є працездатні до роботи, так в МСЕКовських довідках пишеться. Ну і з другої групи інвалідності мають МСЕКовську довідку, де їм повністю розписано, ким вони тільки можуть працювати. Будь-яких обмежень стосовно працевлаштування конкретно інвалідів, неважливо, чи це перша, чи друга, чи третя група, немає. Ну, єдине, що зрозуміло, що при прийомі на роботу така особа повинна подати певний перелік документів, в тому числі довідку медико-соціальної експертної комісії, в якій вже, власне, і зазначається відсотково втрата працездатності кожної конкретної особи. І якщо наявні, то якісь певні рекомендації щодо заборони там виконання тої чи іншої роботи. В Україні діє квота для підприємств на працевлаштування інвалідів як державної, так і приватної форми власності. Тобто, якщо на підприємстві, наприклад, працює від 8 до 25 людей, то серед них обов'язково має бути працевлаштований щонайменше один інвалід. Якщо ж підприємство не працевлаштовує, воно зобов'язано сплатити певні такі штрафні санкції в державу, тому що забезпечення інвалідів роботою є обов'язком усіх підприємств, організацій державної і приватної форми власності. На практиці я бачила, коли особливо приватні установи, простіше, мабуть, заплатити той штраф, ніж дійсно там створювати якесь спеціалізоване облаштоване місце для роботи особи з такими обмеженими фізичними можливостями. Ти там працював, не можна залишати, коли люди працюють на роботі. Бачила? А ти не смеєшся, Марія, на четвертій? На четвер, завтра ще прийдемо собі на роботу. А субота? Суботу вихідний. Тепер може п'ятниця ж. Треба тільки знайти для них роботу, треба їх підтримати в тому, якщо це необхідна підтримка на робочому місці. І щоб це почуло якомога більше людей.